Сніг та морози. Для любителів активного відпочинку зовсім не привід не їхати у гори. Навіть навпаки, на схилах з'являються перші лижники, сноубордисти та фрірайдери. Є й такі, хто просто любить мандрувати засніженими Карпатами. Однак у цю пору варто бути особливо обережними, кажуть рятувальники. У гори тепер краще не йти, тому що лавина небезпечна. Перед поїздкою в гори обов'язково треба взяти до уваги прогноз погоди, ну і варто порадитись з фахівцями стосовно обраного маршруту, чи дійсно він безпечний. Перш ніж вирушати в гори, рятувальники радять туристам зареєструватись в гірських пошуково-рятувальних відділеннях. Слід повідомити про напрямок, куди ви плануєте вирушити, а також про дату запланованого маршруту, його початок і закінчення. У гірських пошуково-рятувальних відділеннях ви маєте залишити свої дані та номер мобільного, про всяк випадок. Прізвище, ім'я по батькові, домашнього адресу. Цього сезону туристи за допомогою до цього відділення ще не зверталися. От минулого таких випадків було 3. Лижник заблукав і потім зійшов із дороги і не знав, як дібратися. Сніг до пояса і потім телефонував нам. Добре, що був у нього мобільний телефон. І зателефонував нам, і ми вирушили йому на поміч. Він мав GPS на телефоні, він сфотографував, де знаходиться, і переслав нам смс-кою, що де він знаходиться, і ми приблизно по цьому зорієнтувалися і пішли йому на допомогу. А потім з ним зв'язувалися вже в телефонному режимі. Тим часом рятувальники можуть дати слушну пораду стосовно екіпірування, а також правильного облаштування нічлігу у горах. Якщо, наприклад, мороз є, треба мати з собою кішки або снігоступи, палки зимові, льодоруби з собою мати. Апаратки треба розбивати у зоні лісу, не в кулуарах, де потічок, починається потічок, і там лавину небезпечно, тому що там намітає багато снігу, здуває з верхів. Також фахівці не радять ходити в гори самому. Група повинна бути мінімум з 4 осіб. Не забувати заряджати свої мобільні телефони, ну і, звичайно, термос із гарячим чаєм.